Останнім часом в Америці появилося много дослідників, що займаються історією русинов. Що їх заінтересувало? Американських русинов завжди інтересувала наша історія. Є там в Америці конгресмен Меділ Маккормік, котрий вернувся з Європи і описував оті жесточайші муки і гонення, що він знайшов Богемію в тих концлагерях. Чеська преса уже тоді оказалася предательниця русинов, коли вона замовчувала іще більше, чим венська австрійська преса, злочини австрійських властей про мучення русинов у концлагерях смерті. Помнимо, що Чехія уже в 19 віці предала русинов. Потім, коли ми стали частю Чехословакії, Чехія знову направила свою силу для розкола русинов і їх релігії. А потім, уже нікуди булося дівати, в 1938 році, запам'ятаємо цей рік, законом 328 конституційним, Чехословакія перетворилася на федеративну республіку трьох національних держав – Чехія, Словакія, Підкарпатська Русь. Іменно таковою Гітлер розчленив її на всі три частини. Ми призиваємо істориків: не прикривайте правду. Гітлер розчленив Чехословакію на три держави – Чехія, Словакія, Підкарпатська Русь. Потім нас чехи предали. Після війни Прага не мала права написати договор про передачу Підкарпатської Руси Совєтському Союзу. Не мала права. Без самого народу. Однак пішла на предательство. Потім, коли розпався Совєтський Союз, пражська власть також ще раз передала русинов. До сих пор і до нині Прага не пам'ятає історію Першої Республіки Чеської. Коли ми були у президента Земана, то ми йому говорили: ми до вас, пане президенте, прийшли з вітаннями про юбілей, столітній юбілей держави Чехословакії. Однак ми вам кажемо, не просимо від вас ні грошей, ні якоїсь підтримки, ні якогось другого. Просимо єдно. У розговорі із своїми колегами, в тому числі українським колегам, зазвідайтеся, де сидів більше півмільйонний народ русинов, який чехи преступно віддали Совєтському Союзу, а українські комуністи у Совєтському Союзі півмільйона людей переписало на українців, і донині нас б'ють, унижають, оскорбляють, судять, у пресі унижають, і тим самим ми отримали ужас, який оказалися чехи предателями. Но іменно той дослідник каже за преступлення у концлагері Талергоф, що там було число гражданських лиц, офіційно признаних казненними за політичні преступлення. І у перших 18 місяців особливо. Но між тими тисячами інтелектуалів русинів були поміщені в лагеря для інтернірованих. Оті були наші русини культурні, красиві і інтелігентні, забиті були австріяками в антисанітарію. Подвергалися всяческим лишенням, смертність була страшно висока. В австрійському парламенті депутат Чеського національного парламенту Стрібний дав ужасний отчет про обращення з інтернованими жертвами, серед котрих була жінки, дівчатка і старі мужчини, котрих часто відправляли у ланцах, у цепях, котрі обично толпилися в грязних грузовиках для скота. І ще одна цитата є там у дослідників. В одному случаю група із 43 людей була вбита на дорозі отряду мадярської поліції. В штирійському лагері Талергоф многих побивали до крови і навіть питали. У течение перших 3 днів і ночей октября представителі всіх полів жінок розбили лагерь під відкритим небом, без якогось жилья. Після дезінфекції жінкам і дівчатам приходилося роздіватися, бути голими перед людьми, мужчинами, у холоді, поки вони знову не одінуться у свою одежу. Епідемія свирепствувала, не було ніяких претензій
на санітарію. Туди приходили європейські комісії, ніч не виділи. А жорстокі охранники заставляли їх пробиватися по коліно через грязь на пути до уборних. Ужаси Талергофа откидують лагер даже Віттенберга у просто тінь своїми злочинами. Но ми єдно знаємо, ми сьогодні живемо в той час, коли приказка русинов «говори зася» вступає в силу. Ми мусимо говорити всі зася, говорити за русинов. Навіть ті русини, котрі вже стали себе іменувати українцями і прийняли українську ідентичність, не будемо на вас сердити, маєте право. Но у Словакії і такі, котрі стали словаками, написали в переписові, що рідний язик русинський. І ви так зробіть, коли будуть переписи, поддержіть. Хоча в Україні бояться переписа як смерти, а в Україні не дають русинам зробити справедливий перепис, то значить ми будемо надіятися, що прийде час, коли буде під егідою Європи проведений спокійний, демократичний, вільний перепис, де виясниться, що в Закарпатті не менше 800 тисяч місцевих карпатських і по Конституції Чехословакії подкарпатських русинов. Многі літа в нашій державі Україні і многі літа всім нашим русинам, котрі пам'ятають свою національність, не бояться говорити по-нашому, бо лише так поступаючи, ми колись і перед Богом будемо мати чисту біографію, чистое слово казати, Господи, хоч і били нас, угрожали нам, но ми не прийняли чужу ідентичність. Ми русини. Ми русини. Ми русини. Будьте здорові. На цьому нашу передачу закінчено. Будьте здорові! І з Богом святим.